Вітаємо на оглядовому каналі Gesit.com. Недорогі роутери з підтримкою сучасного стандарту Wi-Fi 6 – дуже популярна категорія пристроїв. Один із них – свіженький маршрутизатор Asus RT AX1800U, який в інтернет-магазині Telemart.ua, де є широкий асортимент мережевого обладнання, коштує менше 2500 гривень. І так, це не низ ринку, чому є як мінімум дві причини. По-перше, Wi-Fi 6 тут підтримується в обох частотних діапазонах, тоді як у багатьох більш доступних роутерах він діє лише у 5 ГГц ефірі. По-друге, тут є порт USB, який можна використовувати для цілого ряду завдань. Яких саме і як швидко все працює на практиці? Вмощуйтеся зручніше, далі ми відповімо на ці та інші запитання. Але спочатку специфікація. Коробка у звичних тонах перераховує особливості пристрою, в числі яких і традиційна 3-річна гарантія від виробника. Всередині ж, окрім самого маршрутизатора, поклали паперову документацію, патч-корд і блок живлення. Останній має збільшену до 18 Вт потужність, яка стане в пригоді при під'єднанні USB-пристроїв. А вхідна напруга 12 вольт дозволить використовувати відповідні ДБЖ для роутерів або у разі необхідності заживитися від автомобільного акумулятора без яких-небудь перетворювачів. Екстер'єр Asus RT AX1800U нагадує інші схожі пристрої цього виробника. Пластиковий корпус прикрашений текстурою, яка імітує шліфований метал, а його чорний колір розбавлений золотистим логотипом. Також наявні отвори по боках, які сприяють охолодженню начинки маршрутизатора. До того ж тут є 8 синіх світлодіодів. 4 з них повідомляють про стан провідних портів, 2 відповідають за частотні діапазони Wi-Fi, а ще пара сигналізує про використання USB-порту та подачу живлення. Ще більше отворів для вентиляції знаходиться на боках. Є тут і по одній всеспрямованій антенні, які також можна скеровувати у напрямку розташування клієнтів. Отвори присутні й у верхній частині задньої панелі. Проте тут вони компактніші, що обумовлено невеликою висотою самого роутера. Трошки нижче помічаємо кнопки увімкнення, скидання налаштувань та WPS. Усі вони мають різну форму і розміри, завдяки чому їх легко можна визначити на дотик. Звичний роз'єм живлення та 4 гігабітні мережеві порти доповнені USB 2.0. Останній дозволяє під'єднувати 3G, 4G модем як резервне джерело трафіку, накопичувач для дистанційного доступу до його вмісту, принтер для спільного використання та чимало іншого. Якщо через отвори зверху роутера виходитиме нагріте повітря, то отвори знизу допоможуть отримувати натомість прохолодне. Тут також передбачено 4 м'які ніжки, 2 отвори для настінного кріплення і наклейка з корисною інформацією, в тому числі для під'єднання до бездротової мережі. За продуктивність роутера відповідає двоядерний процесор, 256 МБ оперативної пам'яті стандарту DDR3 та 128 МБ постійної. Все, як і у інших недорогих рішень даного виробника. Як вже згадувалося на початку, підтримка Wi-Fi 6 тут реалізована в обох частотних діапазонах. Завдяки цьому при частоті ефіру 2,4 ГГц максимальна швидкість передачі сягає 574 Мбіт на секунду. А 5 ГГц частотний діапазон обіцяє максимум 1201. У сумі отримуємо 1775 Мбіт на секунду, що відповідає класу AX1800. І звісно ж, якщо клієнти не підтримують Wi-Fi 6, то роутер передаватиме дані зі швидкістю до 867 та 300 Мбіт на секунду, при стандартах передачі Wi-Fi 5 і Wi-Fi 4 відповідно. Крім того, наявність Wi-Fi 6 принесла підтримку технологій OFDMA та Mu-MIMO. Вони сприяють більш ефективному використанню пропускної спроможності ефіру та збільшенню зони покриття на максимум 80%. Також у пристрої з'явилася функція пробудження за розкладом. Вона дозволяє знизити енергоспоживання клієнтів максимум у 7 разів, таким чином продовжуючи час їх автономної роботи. А от дві наступні технології є унікальністю саме для роутерів Asus. Зокрема, безпековий набір Asus AI Protection захищає всі під'єднані пристрої, навіть якщо у них відсутні власні антивірусні засоби. На місці також затребувані у наш час функції батьківського контролю. І, звісно, варто відзначити фірмову технологію AI Mesh, яка дозволяє об'єднати кілька роутерів Asus в єдину безшовну Wi-Fi мережу,
що буде корисно для великої квартири чи будинку. Перше підключення можна виконати двома способами: або через комп'ютер, з'єднаний з роутером по LAN-інтерфейсу, або за допомогою Wi-Fi. У другому випадку стануть у пригоді дані на нижній панелі пристрою. Для зміни параметрів роутера слід перейти у веб-браузер за адресою router.asus.com. Далі, крок за кроком, можна налаштувати інтернет-з'єднання, а також змінити SSID та пароль бездротової мережі. Крім того, нам було запропоновано одразу ж оновити прошивку пристрою до останньої версії. Після згаданих кроків веб-інтерфейс надає можливість переглянути карту мережі, детально налаштувати бездротові, гостьові та локальну мережі, встановлювати батьківський контроль, задати режим роботи USB, WAN та LAN портів, вибирати налаштування брандмауера та VPN і багато-багато іншого. Потішає і наявність доволі якісної української локалізації. Маршрутизатор був протестований у різних режимах передачі даних: у дротовій мережі, у бездротових, з дротової в бездротову та у зворотному напрямку, а також через порт USB 2.0. Середня швидкість в обох напрямках для Asus RT AX 1800U досягла 305 Мбіт на секунду, а максимальне значення в одному напрямку становить 356. Це високі показники, що конкурують з продуктивністю більш дорогих рішень. Це стало можливим завдяки підтримці стандарту Wi-Fi 6 у 2,4 ГГц діапазоні та використанню 40 МГц каналів. Наприклад, роутер Tenda TX2 Pro у даному діапазоні працює за стандартом Wi-Fi 4, тому його швидкості помітно менші – 180-205 Мбіт на секунду. Закономірно, що у 5 ГГц діапазоні сума середніх швидкостей значно зросла. Отриманий результат в обох напрямках становить 781 Мбіт на секунду, що непогано як для пристрою класу AX 1800, хоча і дещо повільніше, ніж у того самого Tenda TX2 Pro. У свою чергу роутер Asus RT AX57 класу AX 3000 помітно виривається вперед із показником 1353 Мбіт на секунду. Таким чином, якщо ви маєте гігабітний інтернет-канал і бажаєте повноцінно використовувати його в 5 ГГц діапазоні, краще звернути увагу саме на більш продуктивні рішення. Комутатор гігабітних LAN-інтерфейсів традиційно не підвів. Максимальна швидкість в одному напрямку склала стандартні 948 Мбіт на секунду, а сума середніх швидкостей у двох напрямках досягла понад 1050. Виробник не вказує тип реалізації надслужби, однак середня швидкість в обох напрямках та максимальна швидкість в одному досягають 941-950 Мбіт на секунду, що також є хорошими показниками. Порт USB 2.0 забезпечив швидкість читання і запису на рівні 63 та 15 МБ на секунду відповідно. Перший показник є досить високим, враховуючи доступність роутера і використання другої ревізії даного роз'єму. Щодо запису, тут ситуація не особливо склалася, але для більшості завдань цей показник буде достатнім. Роутер Asus RT AX 1800U – яскравий приклад того, що пристрій з підтримкою Wi-Fi 6 в обох частотних діапазонах та USB-портом не обов'язково має бути дорогим. Так, його вартість складає менше 2500 гривень, це приблизно $65. При цьому в 2,4 ГГц діапазоні швидкість протестованого роутера у 1,5 рази вища, ніж у більш бюджетних рішень. Сумарно ж при частотах 2,4 і 5 ГГц цей пристрій здатний передавати в бездротовий ефір навіть гігабітний канал. Проте на практиці для цієї цілі все ж більше підійдуть пристрої класу AX 3000, в яких у 5 ГГц діапазоні буде помітно більша продуктивність. Крім того, літера U в кінці назви роутера підтверджує наявність USB-порту. І так, це доволі повільний USB 2.0. Однак його можливостей більше, ніж достатньо для встановлення 3G-4G модему в якості резервного джерела інтернету, під'єднання принтера чи навіть створення невеличкого файл-сервера. Але в останньому випадку майте на увазі, що швидкість запису буде невисокою, хоча й у більшості сценаріїв достатньою. У підсумку Asus RT AX 1800U підійде для тих, хто шукає доступний пристрій, але при цьому хоче відчути переваги використання Wi-Fi 6 в обох частотних діапазонах та мати USB-порт для реалізації різноманітних додаткових можливостей. Ну що, як вважаєте, по ціна можливості цей роутер топчик?
Дякуємо за увагу, вподобайки, конструктивні коментарі, підписку на канал і рекомендацію відео друзям. До зустрічі! Все буде Україна!